прийшли окупанти до нас в Україну. Форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптям позорбати долбані щит, та трохи в ущах перегрівся навар. Байрактар. Байрактар. Зі сходу припкались до нас барани, для восстановлення великої страни, найкращий пастух баранячих отар. Байрактар. Байрактар. Їх доводи всяке озброєння різне, ракети, потужні машини залізні, у нас на всі доводи є коментар. Байрактар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу, з бандитів російських робить примар. Байрактар. Байрактар. Російська поліція справи заводить, на вбивцю рашистів ніяк не знаходить, хто ж винен, що в нашому полі глухар. Байрактар. Байрактар. Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ, тепер нове слово знає їх цар. Thank you.